Сьогодні рідне село Верхня Визниця провело в останню путь мужнього захисника та справжнього героя України – Василя Богдана. Який свою душу положив за всіх нас, положив за свободу, за мир, за те, щоб ми могли спокійно спати, трудитися, зустрічати один одного з роботи, провожати на роботу, одягати діточок, провожати в школи і в сади. Зустріли захисника живою ходою рідні односельчани та побратими. Потім помолилися, аби його душа знайшла спокій на небесах. Щоб по молитвах святителів Господь укріпив діточок сирі, дарував здоров'я жінці, батькам перенести цю нелегку втрату, проважаючи так скоропостижно своє люблюче чадо, свого люблющого чоловіка, нянька, у вічність. Склоняючи коліна, ми сьогодні дякуємо йому за той величезний подвиг, який він приніс заради нас. Богдан Василь Юрійович народився 20 жовтня 1992 року та проживав у селі Верхня Визниця. Мав дружину та двох дітей. Працював різноробочим, був активним громадянином та мав стійку громадянську та патріотичну позицію. Вів активну діяльність. На початку 2023 року мобілізувався та поповнив лави військової частини А-02-24. Захищав державу та мужньо йшов у бій. Під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу ворожа куля забрала життя військовослужбовця. Трапилося це 4 лютого 2024 року у районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Віддав найдорожче своєму життю – життя. Віддав, щоб діти були щасливі, щоб діти ніколи не були в рабстві, якої задумав один із царів такої великої держави, щоб поработити тот бідний малий народ, як Україна, і зробити їх рабами. Але не захотіли наші люди стати рабами. Вони хочуть свободно жити. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Пам'ять про подвиг кожного героя у серцях українців житиме вічно, адже герої не вмирають.